14 вересня у селі Деб'янки Пустомитівського району парафіяльна спільнота на чолі з настоятелем отцем Олександром Бішком відзначила храмове свято – урочистість Воздвиження Святого Христа. Відпустову святомесу очолив отець Володимир Смолий, капелан Дому Милосердя, що у Бліховичах, а проповідь виголосив отець Олександр Кусий, референт католицьких ЗМІ Львівської архідіецезії. Капличка у селі Деб'янки входить до складу Щирецької парафії Святого Станіслава. Її було збудовано в 30-х роках ХХ століття. Проте після війни комуністи її розібрали, а цеглу використали для будівництва стайні місцевого колгоспу. Наприкінці 90-х та на початку 2000-х років на місці попередньої каплиці віряни збудували нову. У 2004 році новозбудовану каплицю освятив єпископ Мар'ян Бучик. Свята меса і відпустові урочистості у Деб'янці завершилися адорацією Пресвятих Дарів та урочистою процесією зі співом «Тебе Бога прославляє». Рулем хвали ти, що Христе, Єврой Божиське рада. Наша капліця зглебиться за всяку допомогу, правда, за всяку приготування, правда, зглебиться. Дякую. Дякую.